Друзі, бажаю здоров'я. Третя година у нас іде з вами нашого ефіру. Я нагадаю, що в студії працює Владислав Новіков, це 24-й канал, поза кадром працює наша команда. Ми вам дякуємо, що ви з нами. Ну і в кінці тої години, якщо ви пам'ятаєте і були з нами, якщо ні, і долучились, то нагадаю, ми говорили про різні речі, про військового характеру. І на самому кінці години я сказав, що в наступній годині будуть хороші новини. І бачите, не збрехав, бо дійсно хороші новини є. Вони стосуються такої довгої надії України на те, що дадуть дозвіл бити по російській території вглиб. «Нью-Йорк Таймс» написала, от буквально дуже-дуже свіжа новина, що Україна отримала дозвіл наносити удари по Росії американськими ракетами радіусу дії «Атакамс». Це 300 кілометрів, 190 миль, як пишеться. Зброю, найімовірніше, спершу буде застосовано проти російських і північнокорейських військ для захисту українських сил у Курській області на заході Росії, заявили чиновники. За два місяці, що залишилися на посаді президента, президент уперше дозволив українським військовим використовувати систему, відому як «Атакамс», для захисту своїх сил у Курській області Росії. Рішення пана Байдена дозволити Україні використовувати армійські тактичні ракетні системи «Атакам» стало відповіддю на рішення Росії вести у бій північно-корейські війська. Так пишуть автори видання «Нью-Йорк Таймс». Ну, а ми сюди ще будемо до аналізу додавати абсолютно різні версії, тому що що спровокувало цю новину? Можливо, сьогоднішні атаки? Можливо, те, що Путін не йде, так би мовити, на домовленості, не хоче домовлятися, а показує силу. Ну от приємно побачити, що на якийсь прояв агресії Путіна ми одразу симетрично від Заходу бачимо якесь рішення. Тут знаємо, друзі, питання постає тільки в тому, в кількості цих ракет і в швидкості їх отримання. Ну, начебто вони у нас є, начебто можливості для того, щоб їм бити, є, і це позитив. Детальніше будемо далі з експертом проговорювати. В виданні пишуть, що президент Байден дозволив перше використання Україною наданих ракет США великої дальності для ударів усередині Росії. Про це повідомили видання офіційні особи Сполучених Штатів. Зброя, швидше за все, спочатку буде застосована проти російських і північно-корейських військ для захисту українських сил у Курській області, ще раз зазначають чиновники. Рішення пана Байдена є серйозною зміною в політиці Сполучених Штатів. Вибір розділив його радників, і його зміна відбувається за два місяці до того, як новообраний президент Дональд Трамп вступить на посаду, пообіцявши обмежити подальшу підтримку Україні. Дозвіл українцям використовувати ракети великої дальності, відомі як армійські тактичні ракети «Атакам», став відповіддю на несподіване рішення Росії ввести оцих північно-корейських солдат. Друзі, будемо розмірковувати, будемо далі думати і гадати, як це буде використовуватись. Але я думаю, що, знаєте, ми з вами шукали от цю відповідь Трампа. Можливо, ми її знайшли в саме відповіді Байдена. Але я пов'язую цих двох людей не просто так. Як мінімум, ми бачимо цей перехідний період, в рамках якого вони повинні співпрацювати. Скоріше за все, цей перехідний період, він збігається з глобальною позицією Сполучених Штатів, з в цілому те, що от прогнозуються ці мирні перемовини. І те, що Путін хоче їх зривати. Він хоче і далі тероризувати населення, він хоче і далі нав'язувати свої умови і не хоче бути компромісним. Він хоче в односторонньому порядку поставити ультиматум, в рамках якого йому будуть все погоджувати. Я думаю, що от ці речі, дзвінок Шольца і ракетний удар Росії, вони максимально пов'язані. І сьогоднішня новина, оця максимально свіжа новина про те, що Байден все ж таки дозволив бити по російській території, це також пов'язані речі.
Можливо, помиляюсь, можливо, ні. Давайте аналізувати. З нами на зв'язку вже буде зараз наш експерт Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник Служби зовнішньої розвідки України. Микола Григорович, радий бачити, бажаю здоров'я. Вітаю, слава Україні. Героям слава. От на початок нашої розмови приходить така хороша, приємна новина, де «Нью-Йорк Таймс» нам говорить про те, що Україна отримала дозвіл наносити удари по Росії американськими ракетами «Атакамс». Як зазначається, дальність 300 кілометрів, раніше цього робити типу, як ми не могли, не було такого дозвілу. І, ну, як говориться в цій статті, що цей дозвіл був якраз таки тому, що Росія залучила північнокорейських солдат. Щось тут не дуже збігається, тому що Росія їх же не сьогодні залучила і не вчора. Тобто дозвіл цей ми могли отримати ще на початку цієї взагалі новини про залучення цих солдат. Мені от здається, що якраз таки каталізатором стало те, що був дзвінок Шольца, була реакція Путіна, він не дослухався, він продовжив ескалацію, продовжив наносити ракетні удари. І от Сполучені Штати так швидко змінили свою політику. І це питання ж дійсно глобальне. Вони не хотіли, так би мовити, в'язуватись в конфлікти. Вони постійно про це говорили. А от таке рішення, по суті, вони його боялись довго, вони про це самі говорили, що вони не хочуть його приймати і називали, чому не хочуть. Але все ж таки прийняли, що говорить про зміну політики Сполучених Штатів. На цьому моменті я передаю вам слово. Дуже хочу почути ваші коментарі і ваше бачення. В першу чергу і адміністрація Байдена, і союзники по НАТО, а це перша Британія, Німеччина, Франція, ряд інших країн Європи, давно відпрацьовували механізми, як можна тиснути на Путіна. Відпрацьовували варіанти оперативного тиску, можливо, домовленості на відповідних умовах, гарантії не тільки безпеки для України, гарантії для Росії. Тобто це були якраз комплекс оперативних і дипломатичних таємних заходів, які, бачите, давали б нашу перспективу, що все-таки Путін оговтився, на якомусь етапі не буде бачити перспектив виграшу і зрозуміло, що буде домовлятися. Але на умовах і принципах міжнародного права з виводом з території України. Це компромісне рішення, можливо, по Криму. Це такі були формули і надії, я просто знаю, переговорний процес між цими країнами. І один із варіантів, це було доручено представнику великої сімки, це канцлеру Шольцу, переговорити з Путіним. Це була ініціатива Шольца, хоча інші очільники проявляли ініціативу, зокрема президент Франції Макрон. Але Шольц взяв на себе якраз цю ініціативу, він зарані вже заявив, погодив з Байденом, погодив з Макроном, відповідно, із прем'єром Британії, проти, відповідно, з іншими учасниками, так сказати, закритого клубу. І, зрозуміло, ця розмова відбулася. Тому зараз звучить те, що він якраз несанкціоновано пішов. Так, це деякій мірі показала слабкість якраз і цієї ж сімки, і країн Заходу, але це стало чітким каталізатором тієї події в майбутньому. Тому що Шольц чітко висловив позиції не тільки від свого імені, а від імені передових країн, які визначають стратегічну перспективу світу, вислав якраз модель, яка відповідає принципу міжнародного права і інтересам України, а потім вислав йому, так сказати, ті позиції, які він давно переслідував, що він продовжує агресивну політику, що готов домовлятися тільки на умовах окупованих територій, без відповідної гарантії безпеки для України, і зрозуміло, обмежуючи наш суверенітет щодо вступу в НАТО, відповідно співпраці і гарантії з боку Заходу. Тобто цинічно, відверто проігнорував пропозиції західних країн, тому що це не сама позиція була Шольца, і тим більше Шольц зараз говорить, це ж не моя пряма була позиція. Я її погоджував і хотів почути, що дійсно каже Путін. От, і зрозумів, після цього зразу проінформував не тільки президента України, але і Байдена, і, відповідно, прем'єр Британії, інших очільників європейських країн. Але відповідь отримали потужні ракетні атаки, які Путін готував вже неодноразово. З метою не тільки подавити дух українців, принести жертви, ударити по інфраструктурі, особливо енергетичній, а в першу чергу показати з Заходу, хто до господар, що він буде диктувати умови переговорного процесу. І місія Шольца, як вони говорять, невиповніма. Тобто його немає ніяких для сьогодні підстав. Хоч дехто говорить, він там як кульгава качка, дехто називав,
Ні, він же виступав не просто як канцлер, який там іде на вибори. Він виступав відповідно туриста країн, які займають стратегічну позицію. Хто б не був там канцлером, але це спільна позиція протидії агресору. Тому дійсно Путін уже проявив себе реально. І ці всі ілюзії Байдена, Шольца, інших учасників якраз цього клубу вже розвіялись. Вони зрозуміли, що нічого не буде. І я прямо, як ми давно говорили на передачах, Путін розуміє тільки реальну силу, військову і критичні аргументи, які реальні, а не просто будуть проголошені теоретично, які будуть негайно діяти щодо самої Росії. Умовно, це обвал просто цін на нафту, газ, це передача високоточного озброєння 5-6 покоління, яке знищить любі наступи на Курахівську, Покровську, в Турському напрямку. Оце реально. І передачу розпочати конкретно. І задіяти ці можливості. Ну, зрозуміло, перший крок – це дозу бити по конкретним військовим об'єктам на території Росії. І да, це боялися очільники, ескалація, але ескалація і так наступає. Її немає, вона наростаючи йде. І ще один принцип, який важливий, який не виконували американці і, відповідно, британці, європейці. Це те, що вони і як блок потужний НАТО, і відповідно до статуту, і відповідно до законодавств тих країн, включаючи законодавств США, зобов'язані вести війну тероризмом. А це глобальний тероризм. Це тут уже ну, ніяк, я як риск кажу, ніяких аргументів, що тут є сумнів, що це терористичні удари глобального типу, немає. І те, що сьогоднішня ніч, день показав ще раз, сотні раз. Це конкретні факти. Тому бить по таким об'єктам, які здійснюють акти тероризму, це зобов'язання країн-учасниць цього світу. Ми на це були заточені і створили цього блок НАТО. Один із елементів – це знищення терористичних атак і терористів. Тому в даний момент, я думаю, логічно, ще поки, може, офіційне рішення не буде об'явлено, але те, що неофіційно, вже матиме можливість, я думаю, це підуть і по Стромшеду, чекали американців, і, відповідно, скажуть, і французи, які більш сміло підуть на цей крок, і зрозуміло самі американці. Єдине, що США має обмежити цільові удари на території Росії, конкретний об'єкт. Ну, наприклад, пусковими ракетними установками, балістика, відповідно, тривати ракети. Удари по аеродромам балістичні, так сказати, які запускаються туди на 105, ту 160. Удари по тактичним аеродромам, які запускають каби. Удари по установкам і пустовим системам шахедів або інших безпілотних літальних апаратів, щоб нищити ворога на їх території, і вони не могли наносити терористичні удари. Це логічно. Я думаю, що до цього ми йшли. Ці аргументи використовуються часто, я сам був в США, на переговорах і при вирішенні питань захисту України. Я думаю, що цей формат вже досягає рішення. І Байден під акорд все-таки хоче завершити свою каденцію активної підтримки України озброєння боєприпасами, технікою різного типу, радіолокаційної системи вищого класу, і зрозуміло тим, можливо, дозволом. Тому в даний момент будемо бачити, що цей процес іде. Ентоні Блінкен на зустрічі в НАТО чітко вказав, ми формуємо весь пакет, який до 20-го січня постараємося виконати в повній мірі. Якщо ні, те, що допрацює Трамп, згідно тих прийнятих програм і законів, які він точно поламати не зможе. Тут, знову ж таки, у нас відкривається, ну, прям велике поле для дискусій, починаючи від того, що завжди наші партнери, які знаходяться до нас поближче, вони дивляться на Сполучені Штати, на те, що вони роблять, на ті дозволи, які вони дають. І, відповідно, уже я підходжу до питання ракет «Таурус», ракет «Штормшедоу», які також можуть бути використані для цього. І от я пам'ятаю цей гарячий момент дискусії з Шольцем, коли він нам постійно відмовляв на різних рівнях і в засобах масової інформації, і в дипломатичному колі, що казав, ні, ми такого рішення приймати не будемо. І це було чітко артикульовано, що поки Сполучені Штати такого рішення не приймуть, ми
не будемо в цю гру в'язуватись. Тож це ще такий серйозний сигнал нашим цим союзникам, які також мають серйозні потужності в контексті цих ракет, в контексті того, що ми можемо бити. Ну і тут же ж такі ці ракети, ці сили, засоби, вони відкривають ще більше можливостей не тільки бити по солдатам, які будуть в КНДР, а бити по всім, по аеродромам, по тому, що от ви казали. І Кримський міст також цікавий момент. Ну, в першу чергу ми говоримо про те, що стратегічні рішення будуть прийматися в комплексі. І я вже говорив про те, що Британія, Франція вже відповідно до домовленості зразу дасть дозвіл на те, що використовує Storm Shadow, відповідно, і сам Тіт, і інші системи, які досягають 300 кілометрів і далі деякі. От розуміло, це літаки F-16, які можуть бити також по території Росії. Ну, і зрозуміло, атакамси. От щодо якраз Таурсів, тут є питання. Я думаю, що хтось знає цю ситуацію, ще не піде на реальну передачу, і дасть дозвіл бити по території Росії, боячись війни прямої з Росії. І ще цього остерігається, крім погоджень з США, що він говорив, особисто. І буквально 3 дні назад він під час зустрічі з представниками і свого парламенту, і ЗМІ говорив про те, що я якраз таких систем України передам, тому що це буде війна з Німеччиною. Тому є надія, щоб була передати, але ще поки це примарно, тому що він вже йде на вибори і, можливо, не хоче втягнутися, як він говорить, війну. Хоча це нереально. Росія не зможе воювати з блоком НАТО в цілому, це для нього крах. Але що він зможе зробити реально, що ми виходимо з цих позицій, це дійсно передати ще додаткові системи, наприклад, Аріси, де можуть передати танки БТР, БМП, ТАУ, дуже потужні. Це можуть бути системи протидронової боротьби, які беруть багато десятків цілей одного моменту, знищують, а не наші з кулеметами, з фонарями. Відіть, да, дійсно, це війці постійно проводять цю роботу, але то вже буде знищено системно. Тобто наповнити якраз нашу військову складу високоточною тактичною зброєю. Це дуже важливо. І боєприпаси. Оце, я думаю, за кольцом може бути. Тому в даній ситуації, я думаю, що такі формати, які будуть зараз найближчі місяці, посилить нашу потугу на полі бою раз, дасть можливість наносити удари по всім стратегічним об'єктам, включаючи Керченський міст, тому що це територія Росії, і на нього сьогодні обмежень нема. Ні ударів, ні атакамцями, ні іншими системами, тому що в даний момент ми вже декілька разів проводили атаки тими ж ракетами на територію Криму. Вони Кримський міст, як було, а ряд об'єктів Чорноморського флоту, пускові установки, наприклад, С-400, аеродроми, ряд інших потужних військових об'єктів на території Криму, як територія України. Це реалії. Так що так же і Керченський міст. Тому в даній ситуації, я думаю, що тут проблем якраз з цим немає. Основне питання сьогодні буде стояти, що ми матимемо комплексні рішення щодо нанесення ударів іноземних засобів 300 кілометрів по всій ширині фронту, де ми межуємо з Росією і по окупованих територіях, і нашими засобами, дронами, і вже ракетами, по іншим територіям, де ми можемо доставати до 1500 кілометрів, 1800, це вже далекі аеродроми стратегічних бомбардувальників, далекі пускові установки якраз балістики, крилатих ракет, ті ж калібрі, це вже за нашими системами, які в тих системних заходах, які ми говоримо, і поєднання наших іноземних, буде давати високий ефект нищити якраз і стратегічні резерви, і боєприпаси, і нафтопереробку, яка йде на наші якраз військ Російської Федерації, і корейських військ, зокрема. Це ще одна ситуація, яка дозволить цими ракетами бити по місцях їх дислокації, проведення злагодження, навчань. Тобто саме ефективно, як ми неодноразово визначали, бити, коли вони ще не вступили і не вибудували модель наступальних операцій або модель захисту. Там, де вони ще тільки проходять підготовку. Там якраз саме ефективний спосіб їх знищити, і величезний тоді виявляється формат їх якраз втрат і величезна паніка. Знаючи психологію росіян, особливо тих, які приймають рішення, це я кажу і про Путіна, і про оточення, і про військову ієрархію, як гадаєте, як вони зараз будуть зустрічати цю новину?
Я думаю, що буде дійсно висока риторика, що НАТО вже практично вступає в війну. Будуть зараз піднімати обов'язково модель конфронтації ядерного типу, це нанесення ударів тактичними ядерними засобами і, зрозуміло, балістичними, це статичного рівня, загрожуючи США, наприклад, Британії, в цілому країнам Європи, а по тактичному озброєнню Україні і східним союзникам. Тобто, покажуть готовність нанесення ударів ядерними засобами. Але це викликає ще більшу ескалацію, прямо скажу, і вже націлення на Росію, вже більш конкретно, не взагалі, націлені конкретні об'єкти і пускові установки, а вже приведення бойову готовність. А це вже зовсім інший рівень. Це вже буде теж Путін не жарт, тому що це вже глобальна війна, яка знищить Росію і інші країни. Тому такий формат приведе до нового витка конфронтації, дуже небезпечно. Але я думаю, тут буде включатися автоматично і швидко. Недаром Байден розмовляв з Сі Цзіньпіном щодо реальної ядерної загрози. Хоча Байден іде, але президент США, головою КНР Сі Цзіньпіном, в першу чергу в закритій частині говорить про ядерні загрози з боку Росії. Тому що єдиний лідер, який готов заявляє застосувати цю зброю. А це кінець людству. І Сі Цзіньпін буде однозначно в цій ситуації союзником і США, і Британії, і інших країн, тому що точно він помирати не хоче, а тим більше привести до повного краху самого ж Китаю, тому що його просто не буде. Тому в даний момент і цей фактор, який буде задіювати Путін в цій конфронтації, шантажу, я думаю, треба сприймати дійсно тверезо, що він його не застосує, але показує, що миттєві реакції будуть в випадку розгортання таких засобів, щоб поставити на місце. Я прямо скажу, треба збройна складова, починаючи від стратегічної загроз Росії, тоді військова допомога Україні, системна високоточна зброя, боєприпаси, потужний тиск, а Трамп, коли приходить, вже покаже, що я надам 5-6 покоління, але тисячами штук. І де Путін, шансу не буде. Або будемо домовлятися на тих умовах, або даємо Україні, ти програєш 100%. Те шансу виграти не буде ні на полі бою, ні на стратегічному міжнародному рівні. Тому що Іран і Північна Корея не виграють цю ситуацію. А Китай, як завжди, займе таку посередницьку позицію. Він точно не вступить на боці Росії. Угу. Виходить, чим більше Путін буде поручатися якихось таких сценаріїв, які йому пропонують, тим краще буде для нас, тим чином, що нам будуть давати оці всі потужності. І будемо тиснути на Росію. Коли Путін буде бачити, що ми і дають, а це вже по пакетам бачимо, особливо те, що дає навіть Байден і дозвіл, це вже дуже потужний фактор. І тоді, відповідно, концентрація інших сил засобів, які ми говоримо. І я просто хотів би, щоб далі кроки вже були Трампа, а ми ведемо з ними зараз поки активну неофіційну роботу, тому що офіційно він не може вести переговори, але з його оточенням і персонально з Трампом ведеться робота, що він мав аргументи, він бачив формат дій, чим Путіна можна притиснути із тими же нафтопродуктами, і газом, і зброєю, яку буде надавати, і стратегічні загрози для Росії і для краху. Тоді буде розуміти, що перспектив нема, що Трамп продовжить політику більш жорстку. А Трампу це виграшно і в плані лідерства в світі, і в плані своїх економічних інтересів, включаючи ВПК США, яке контролюється республіканцями, як право. Ми контактуємо 52 величезні компанії і тисячі малих компаній. Це, як право, представники, які фінансували республіканську партію самого Трампа. Отримати від них негатив, особливо після виборів, це дуже небезпечно для Трампа. Тим більше він на цьому, як бізнесмен, буде робити ставку на них і далі. А для того, щоб мати відповідно і ресурси, і потугу сильну, і зброю, яку виробляти і для США, і для України, і для світових ринків, це треба зрозуміти, підтримувати позиції сьогодні в світі України, самого США, понаростаючи, і конкретно показати, що Трамп виконав ті обіцянки, які він сказав. Він змусив Путіна вийти з війни, але на принципах і умовах міжнародного права, але під потужним силовим тиском на фронті, потенційним військовим тиском більш високого штибу, ми зрозуміло, об'єднавши міжнародні сили, включаючи навіть підтримку Китаю, Індії, Бразилії, таке визначається Туреччина, інших країн.
Микола Григорович, було дуже цікаво з вами поспілкуватись. Спасибі, що привідкрили завісу на деякі питання і проаналізували поточну ситуацію в достатньо динамічному режимі. Я вам дякую за ваш час і за ваші думки. Всього доброго. До побачення. Микола Маломуж, генерал армії, екс-керівник служби зовнішньої розвідки України, долучався до нас. З нами вже на зв'язку Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Пане Олег, бажаю здоров'я. Вітаю. Трошки посміхаюсь, бо давно-давно знаю Маломужа. Але, ну, я думаю, він дав всім зрозуміти, як і що треба робити. У вас буде змога і доповнити, і прокоментувати, так. Але, знаєте, не можу почати нашу розмову з якоїсь іншої теми, окрім як тої, яку зараз вже заполонила всі телеграм-канали і всі поважні західні видання. Тема лунає так, що Байден дозволив Україні використовувати зброю Сполучених Штатів для ударів всередині Росії. От цікаво послухати вас. Ви були приємно здивовані? Ця новина вас здивувала? Чи це було очікувано для вас? Ну ні, все-таки це такий мужній крок, і це, я думаю, зараз дуже погано почуваються там деякі близькі радники Байдена, ми знаємо навіть, які це Салівани, що це ж буде ескалація, але все-таки я дивився пряму трансляцію Байдена першу після поразки Камали Харріс перед його адміністрацією в Білому домі. І все-таки, ну, як колись там говорив мені Збігнєв Бжежинський, що випадково президентами не стають. Байден, попри все, дуже потужна політична фігура. Просто він дитя свого часу, це він пережив Карибську кризу, він там, по-моєму, більше в політиці, ніж ви на цьому світі. Але він прийняв оце рішення, це було максимально компромісне чи або максимально відважне з того, що в нього залишалося. Тому що ми там гадали, чи він наважиться дати дозвіл на використання зброї, чи може він там наважиться на запрошення до НАТО. Ну, запрошення до НАТО ми не говоримо, це вже всі розуміють, що це нереально, навіть якби він наважився. А от це важливо. І ще важливо, що він просто... Бо це мені дуже близько, я так намагався передавати повноваження голови секретаріату, коли я пішов у відставку своєму наступнику, щоб показати цивілізовано. Після мене більше ніхто цього не робив, але Байден Трампу, так це було так дуже тонко відчутно, коли він виступав перед своїми співробітниками, і він подякував усім тим тисячам американців, які були на цих виборах, і ще раз підкреслив, що американська виборча система міцна. Але всі ж пам'ятають, як Трамп і так і не визнав свою поразку на цих виборах. І ще було дуже цікаво почути коментарі BBC, бо я дивився цей сюжет по BBC, коли BBC сказала, ну да, коли ти виграєш вибори, ти стаєш значно благороднішим і поблажливішим. Тому що Трамп сказав Байдену, що та, політики, це ж така собача робота, там один одного ображають, але я дуже вдячний. Мені здається, що ця атмосфера між Трампом і Байденом, вона теж може слугувати певні... Ну, як тяглості зовнішньої політики, бо там говорили в анонсі, ми з вами точно не знаємо, що, але очікували, що обов'язково мала йти тема про підтримку України. І сьогодні там я бачив на американських засобах масової інформації, що адміністрація Байдена збирається звернутися до Конгресу, ще до нинішнього Конгресу, з проханням там вже передбачити продовження фінансування України на наступний рік. Тобто нам з вами цікаво було б, щоб щоб не було таких провалів з фінансуванням, як було цього року. Ми добре пам'ятаємо тих 6 місяців, коли ми практично залишалися без американської допомоги. Оце рішення, про яке ми з вами говоримо, яке було прийнято мужньо, потужно, цікаво, воно прикривається тим, що начебто воно було прийнято на основі солдатів КНДР, які будуть на російській території, використані Росією
для війни. Але щось тут теж не дуже, знаєте, зростається, тому що історія про солдатів, да, вона ж не виникла пару годин тому, вона виникла достатньо давно. Я думаю, що розвідка Сполучених Штатів знала ще й до того, як всі знали, що це буде. Тобто превентивно вони могли вже 10 разів зробити якісь такі кроки на кшталт того, про який ми з вами говоримо. Але бачите, от вони тут акцентують увагу на тому, що саме через цих солдатів вони дають от таке рішення. І додам важливу історію. Путін в жовтні заявляв, що удари дальнобійною зброєю по російській території будуть означати участь країн НАТО в конфлікті з Росією. Про це вже нагадують російські пабліки. Але, знову ж, тут оці червоні лінії, я думаю, що перетворяться, мабуть, в але лінії Путіна, а може і ні. Цікаво вас послухати. Але ми ж, от я думаю, що ви і я, ми це сприймаємо, як, ну, відволічемося від Байдена, Путіна, є якісь там небесні сили, які люблять, оберігають Україну. Ту ніч, яку ми з вами пережили, це жахлива ніч. Ну, я ж знову, я не знаю, як ви, я позаряджав все, що можна, бо нас попереджають, що завтрашнього дня почнуться. Але одна з найбільш масових атак по Україні, по інфраструктурі напередодні зими, коли там гуляли теорії, що тут йдуть якісь переговори, що от стримання взаємне. Тут же ще Шольц телефонував, і я сьогодні дивився по німецькому телебаченню, коли кореспондентка його запитала, а як вам? Відповідь Путіна. Ну і Шольц там щось сказав, але от я б сприймав би це як от відповідь саме на те, що Путін вперше за декілька місяців, за три місяці наніс таку масовану атаку і удар по Україні, і він погрожує Україні тим, що ми будемо жити просто без світла, без тепла, без енергетики. І ще теорія, що таким чином він збільшує тиск на Україну, і в тому числі посилає всілякі сигнали. Між іншим, дуже цікаво, якщо була розмова з Трампом, то те, що витворяє Путін, просто на голову не налазить. Треба йому його купола збивати, як Трамп казав, що він йому вже погрожував, що я тебе там, мовляв, люблю, але слухай, не треба. Мені подобається ця фраза Трампа «I'm fucking crazy». Ну, от, може, тут би було, щоб воно, ну, це не переводимо, да? Так, ну це дуже схоже якраз таки на оцей fucking crazy Трампа. Оці дії, вони не схожі на дії Байдена. Так, він йде і хоче залишити по собі щось такий красивий, мужній жест, але от перше, що я подумав, це от начебто це дія конкретно Трампа. Хоч і перехідний період, хоч він іще не президент, але, ну, всі розуміємо, що до того йде. Я думаю, що він вже так, можливо, здалеку починає керувати і починає приймати рішення серйозні. Я думаю, що оцей не обстріл був принциповим для Трампа. Так, і ми ж не знаємо, про що вони говорили. Вони, між іншим, там, по-моєму, півтори години говорили, хоча зазвичай там це така зустріч, така вічлива, там півгодинки. І вони ж говорили про тяглість зовнішньої політики, і ми не знаємо, про що. І, можливо, Байден там уже з Трампом проговорив оцей крок. У випадку, якщо, ну, знову, полізуть, знову будуть оці обстріли, можливо, посилати дуже чіткий сигнал, що, ну, не треба бавитись, бо буде боляче. Так, ну, все ж таки, давайте проаналізуємо реакцію росіян, яка вона може бути. Путін прочитає зараз в папочці, яку занесуть, що в інтернеті пишуть про те, що Сполучені Штати дали дозвіл бити по російській території, і Путін оголошує війну НАТО. Або ж ні? Та ви що? Я це уявляю. Ні, там буде, там треба випускати не дуже тверезого Медведєва, він там наносить превентивні удари по Твіттеру, по всіх мережах соціальних. Але справді цікаво, бо що відбувається? Це Путін до цього не звик. Він звик до того, що він виставляє якісь там речі, попереджає грізно, і Захід відступає. А тут почалася така доросла гра. По-перше, що
вони вже ну багато декілька разів вони попереджали, що не давайте Україні там танки, не давайте літаки, не давайте зброю, не давайте ракети. Тепер не дозволяйте бити вглуб, а воно а у відповідь отримують. І причому мені дуже важливо, що Захід знову, я не знаю, чи під чим під яким впливом це відбувається, але це я це сприймаю як миттєву реакцію на ту ніч, яку ми з вами пережили, на те, що Путін знову після такої паузи пішов на абсолютно безпрецедентно нахабно. Бо ця новина йшла по всіх каналах. Я сьогодні подивився всі засоби масової інформації. Вони не кожен день це показують. А тут і кореспонденти з Києва, і Deutsche Welle, і France 24, і CNN, і BBC. Вони всі з Києва робили репортажі, показували і жваво це обговорювали. Тому світ це бачив, і в мене відчуття, що це відповідь якраз світу, скажімо так, не будемо говорити там Байдена, Шольца, але відповідь саме того демократичного світу, що він теж вміє жорстко реагувати на чергову ескалацію, що надії Путіна на те, ми з вами почекаємо, бо зазвичай після такої однієї масової атаки іде, через декілька днів іде друге. Наші вже, я бачив, наші експерти аналізували, що ці атаки йдуть там, велика пауза, вони накопичують ракети, потім наносять один масований удар і через декілька днів повторюють. Ми зараз побачимо, яка буде ситуація. Наш президент говорив, що ми значно краще готові до відбиття цих атак, але ми з вами все рівно бачимо і розуміємо, по тому, що вже завтра можуть бути відключення, як нас попереджає Укренерго, що все-таки вони підривають нашу енергетичну систему, і нам доведеться включати аварійні відключення, ремонтувати. Подивимося, бо я трошки здивувався, бо за моїми розрахунками вони мали б дочекатися морозів, бо морозів ще таких немає. Сьогодні на Володимирській гірці було тисячі киян плюс 10. Температура на цьому тижні теж буде така. Тобто це ще насправді не морози, але щось їх там піджимає, і мені здається, що це щось спроба погратися з призначенням Трампа 20 січня. І це паралельно і Курська область, бо між іншим експерти говорять про те, що якраз одним із першими цілей можуть бути там війська, в тому числі і корейські буряти чи бурятські корейці там в Курській області. Подивимося, що там буде, але перше, як ми це використаємо, бо зазвичай ми ж не попереджаємо. Ми дізнавалися про те, що дали там нам якісь ракети, і коли збивали по 5-6 літаків зараз патріотами, і та сама історія була з F-16, і як сказали, що цього разу вони вже трудилися, збивали балістичні ракети. Одним словом, побачимо, але з одного боку йшла дискусія, що, мовляв, та руські, мовляв, вони вже знають, вони все рівно перенесли там десь далеко за Урал свої бази, але з іншого боку, я читав, що є сотні об'єктів, які в зоні досягнення американської зброї. Ну і ще, що важливіше, що це ж не тільки зброя американського виробництва, це зброя та ж і французького, франко-американського, британського, італійського. Тобто ряд нових видів зброї ми зможемо спокійненько використовувати, б'ючи вглиб Росії. Угу. Ну і тут коротко, у нас вже небагато часу. Reuters пише, неясно, чи скасує Трамп рішення Байдена, коли обійме посаду. Паралельно також деякі видання кажуть, що ніхто не коментує все це, Білий Дім не коментує, начебто такий, знаєте, фальстарт, але вже починають писати статті, вже, ну, мені здається, запустився цей механізм. Не повинно ж бути оцього фальстарту. Ну, президенту Путіну точно це вже пішла ця документа. Це не фальстарт, я це не сприймаю. Якби не було зустрічі Трамп-Байден, і причому, я так розумію, що досить конструктивно, якби вони там не працювали показово, бо така гідна, чемна передача влади, і це просто, так. Видно, що немає ніяких там протиріч, і потрібні будуть голосування там спільної в Сенаті і в Конгресі, бо по деяких питаннях недостатньо мати маленької більшості там республіканцям. От мені все це підказує, що це може бути досить узгоджена позиція, і взагалі це знову для Путіна це загадка. А якщо він ще раз нанесе удар, то чи не починає він зараз уже діставати Трампа, бо Трамп вже ж
сказав, що це припиниться. А якщо була розмова телефонна, то як це тоді взагалі сприймати? Що це за таке? Ну, така, звідки така сміливість раптом взялася? Тому проблеми зараз більше з тої сторони. А мені здається, що світ дуже уважно слідкуватиме за тим, що буде відбуватися. І та ейфорія, яка була у Путіна, відчуття, що от вони... Там вони хтось вдало сказав, як гангрена. Знаєте, коли гангрена з'являється на пальчику, вона потихеньку починає там просуватися. Я прочитав, що один росіянин там відрізав сам собі ногу в госпіталі, бо ніхто його не обслуговував. Так от вони діяли як гангрена. Вони потихеньку там з ціною величезних сил просувалися і сподівалися на те, що так буде до самої інаугурації Трампа, і вони, мовляв, повторюють мантру про те, що будемо говорити в реаліях території, вимагати приєднання 4 там зон, областей України, Крим, не вступ НАТО, ну от вся ця біліберда. І їм здавалося, що час грає на них, і вони можуть просто за рахунок того, що їх більше, за що там була перерва у фінансуванні, і вони з цим скористалися, вони думали вийти на 20 січня просто от тріумфаторами. А зараз все значно ускладнилось, бо з можливістю наносити високоточний, це не просто велика відстань, а це точні удари, причому тими ракетами, які російське ПВО не може збивати, да. Просто за визначенням не може. Тому складне життя. Життя несправедливе, не тільки по відношенню до нас. Ну так, да, там ще зараз всі ці НПЗ полетять в тартарари, і, до речі... Да, дуже мені імпонують ваші відповіді, абсолютно в унісон з тими думками, які у мене. Тож, ну, будемо спостерігати і надіятися на те, що все так буде і втілюватися в реальному житті. Пане Олег, вам спасибі за приділений час, за ваші думки. Було дуже цікаво з вами поспілкуватися. Дякую. Тихої ночі. Дякую. До побачення. Навзаєм. Олег Рибачук, голова аналітично-адвокаційної організації «Центр спільних дій». Друзі, як і обіцяв, хороші новини вони прийшли, але знаємо приказку «Не кажи оп, поки не перескочиш». Тож давайте не будемо бігти по передбатька в пекло і почекаємо. Просто почекаємо і подивимося, як ця ситуація буде розвиватися. Як мінімум, у нас з вами сьогодні на ніч є хороша новина, і давайте узгодимо, що цього достатньо для того, аби просто спокійно лягти спати і з хорошим настроєм це зробити. А завтра вже знову перейдемо до розмов, до поточних новин. Я думаю, що у нас їх найближчим часом буде цікавих і позитивних все більше і більше. Дякую, що ви з нами. 24-й канал на зв'язку. В студії Владислав Новіков, а поза кадром працює наша команда. Зустрінемось.